14 по 15 серпня в Києві відбуваються відкриті тренування збірної України з ігор нескорених. П'ятнадцять людей, які захищали Україну в зоні бойових дій, тепер будуть захищати її гідність у спортивних змаганнях у Сіднеї. Збірна команда України буде приймати участь в 6 видах спорту. Це легка атлетика, пауерліфтинг, гребля на тренажерах, плавання, стрільба із лука і велосипедний спорт. Маріуполець Олександр Белобоков готується до греблі на тренажерах та змагань з легкої атлетики. 2014-го він воював у зоні АТО. Про свої поранення говорити відмовляється. Проте настрій у нього бойовий. Приїхав на відборочні соревнования, пройшов, как бы виграв у всіх і достойно захищаю честь Донецької області, честь Маріуполя, честь Украины буду защищать в Австралии. Как любой спортсмен, конечно, я и хочу занять первое место и все буду делать для этого, чтобы быть первым. Василь Омельченко буде бігти дистанцію на 100 та 400 метрів. На війні Василь отримав контузію, та це не заважає йому брати участь у змаганнях. Я якби не знаю, які там будуть виступати конкуренти, але будемо старатися на краще. Україна вже вдруге бере участь у цих змаганнях. Минулого року ігри проходили в Торонто. Тоді українські спортсмени привезли 16 медалей. Цього ж року. Перший збір був таке ознайомлення, більш така обща робота. Зараз більш ціленаправлена, більш спеціальна робота. Ну і на заключному етапі більш будемо працювати такою над більш підводкою і спеціальною роботою вже підводку к змаганням. Тож вболювати за наших земляків можна буде з 20 по 27 жовтня. Саме тоді пройдуть змагання в Австралії.